To je jasno, že živé. Vím, že ve kruhu. Очевидно, живе. Бог живе там, де хоче, от присутній там, де йому заманеться, де певно допускаємо та саме ми та його присутність. Я молюсь. У мене все є. Друзі хороші. Дитина файна. Рим – це можливість от, для кожного, для кожної людини. Знайти себе і себе не знайти.